125 фактів щодо порушень правил виборчої агітації. Саме стільки звернень громадян щодо президентської кампанії зареєстрували правоохоронці. І вже є перші кримінальні справи. Про це повідомив міністр МВС Арсен Аваков під час координаційної наради. За його словами, наразі головна задача поліції та органів місцевої влади – забезпечити законність волевиявлення громадян. Для цього в міністерстві створили системи реагування на подібні звернення. Та вже діє система моніторинга, яка цілодобово відстежує всі порушення. Зокрема, чи фінансується рекламна кампанія кандидатів через передвиборчі фонди, а не через кримінальні статки або гроші олігархів. З Міністерством внутрішніх справ ніхто не договорився, не договорюється і не договориться ні о якому взаємодії в організації так називаємо сеток. Я від кожного із вас буду требувати дуже жорсткої реакції на будь-які признаки, повторюю, признаки, а на факт даже розговору нет. Організаційної системи по покупке голосов. Щоб ніхто потім не жаловался. Ми не дозволимо тут нікому проводити ні провокацій, ні каких-то незаконних дій, ще раз повторю, независимо від кандидата. Я рассчитываю на вашу профессиональную и очень резкую реакцию. В том числе мы обеспечим, думаю, что все вместе, мы обеспечим всем равные права. Окрім теми виборів, міністр МВС звернувся і до щоденних справ роботи правоохоронців та наказав приділити особливу увагу резонансним злочинам, таким як вбивство дитини у Покотилівці, нападу на офіцера карного розшуку тощо. Адже ці злочини, наголосив міністр, повинні бути розкриті. Мене не устраює, що в Харкові у нас відбувається раз, два, три, чотири резонансніших преступлення. І це говорить про те, що середа в місті такова, що ми дозволяємо цим людям займатися тут розбоєм. Дісталося на горіхи й представникам міської влади за те, що вони й досі лише обіцяють обладнати вулиці міста камерами спостереження. Харків – один із останніх городів-мільйонників України, в якому не реалізована система моніторингу вулиць і безпеки. Система «Безпечний город» повинна прийти в Харків. На жаль, ми сьогодні відстаємо від Києва в цьому напрямку, але у нас дуже серйозна перспектива. Мы говорим о том, что к осени этого года в городе Харькове, я уверен, появится такая система. Також Арсен Аваков побував на Хазі та анонсував закупівлю 13 літаків для МВС. Міністр зазначив, що йдеться про придбання літаків вітчизняного виробництва Ан-74, Ан-32П і Ан-178, і що ця програма буде реалізовуватися протягом 5 років. Віталій Лапскір, Маріна Ніколаєва, Андрій Домовий, агентство телевідення «Новості».